В центре Донецка устанавливается бюст первому главе ДНР Александру Владимировичу Захарченко. Монумент – это дань памяти тому, что Александр Владимирович сделал для жителей Донбасса. Справжня гойда відбулася в тимчасово окупованому Донецьку. Терористична влада Пушиліна вирішила, так би мовити, почтіть пам'ять їхнього першого ватажка, який вже давно перебуває на аудієнції з Пригожиним – Олександра Захарченка. Так-так, того самого Захарченка, який в 2014 році, будучи одним із лідерів проросійської воєнізованої організації «Оплот», захопив Донецьку міську раду. Я думаю, ці світлини пам'ятають всі. Це герой. Просто зараз йшли, чуть ли не плакали. Так жалко Захара. Ну, це був чоловік, це був просто дійсно герой. Таких уже не будет. Это история. А без истории мы никто. Те, кто забыл историю, вы знаете, что там творится. Ну, чтобы была память о том, что был хороший руководитель, хороший человек. Тут хотелось бы сказать, что от який час такие герои на оккупированных территориях. Проте, тема-то значно глибше, направду. Це ж наскільки Кремль навіяв людям у 2014 році, що саме цей Захарченко, що саме бандит, терорист, вбивця, злочинець, крадій є гарною людиною. Так, зрозуміло, що далеко не всі вважають цього покидька героєм. В цьому я переконаний. Проте, сам факт існування цієї думки вже багато про що говорить. В так званій динери, ждуни прославляють головоріза. Давайте по 2 гектара нашим воїнам, які сьогодні захищають русський мир. Лідер партії «Справедлива Росія» Сергій Міронов запропонував давати учасникам так званої СВО по 2 гектари землі на окупованих територіях нашої країни. Одіозний посадовець вважає, що таким чином Кремль вшанує тих, хто чомусь бореться за так званий «русський мір». Депутат відкрито зізнався, що Путін не планує зупинятися та хоче й далі загарбувати українську землю. Наше пропозиція – давайте ми, учасники спеціальної воєнної операції, в нових суб'єктах Російської Федерації на сьогоднішній день – це Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка, Запорожська, Херсонська область, що там не підказує, що… прибавлення буде. Давайте по 2 гектара нашим воїнам, які сьогодні захищають русский мир, які освобождають братський український народ від нацизму, давайте таку норму введемо. Тобто російська влада аж настільки не приховує свої плани з заселення окупованої частини нашої країни своїми людьми, що хочуть для цього запровадити додаткові програми у себе там на якомусь законодавчому рівні. Ну це просто якийсь цинізм. Російський солдат свідомо йде захоплювати Україну, вбивати українців, стирає під фундамент міста, а потім незаконно отримує 2 гектари на випаленій землі. На тому місці, де колись були квітучі міста, до приходу туди так званого «русского міра». Правильно сказав президент, от наша нова еліта, і потрібно способствувати цьому. Так, всі ж чули, що російські солдати – це еліта Росії. Тоді нехай Бункерний пояснить, якщо він так цінує, так поважає своїх воїнів, тоді… чому він не роздає землі окупантам десь там на Рубльовці, наприклад, десь у Підмосков'ї? Чому його шістки говорять про 2 гектари в окупованій Авдіївці, наприклад, але не говорить про 2 гектари в підмосковній Барвіхі? Путін просто знає, що ця земля не його, йому її не шкода. Обіцянку дати землю дали? Дали. А коли ЗСУ це все деокупують, ну, що ж, буває. Денег нет, но ви держитесь. Показово досить те, що на російському телебаченні теж прям відкрито лунають заклики знищувати міста до фундаменту, влаштовувати блокаду, вбивати тисячі цивільних без розбору, за прикладом того, як це було в Маріуполі. Маленьке замечання. Давайте. Да не надо із Харкова устраивать второй Грозний. Надо взять його в кольцо і устроить блокаду. Не надо вести вулиці, втягиваться в уличные бои, боже мой. Александр Николаевич, ну тогда мы рискуем получить видеокадры тех мирных жителей, которые не успели оттуда выйти, и которых украинская армия не будет оттуда выпускать. Слушай, ну у нас страдающих это было уже. Детей, Вань, стариков, Вань, и так это да. Было все. На Азов стали это было. И чего? Это помешало нам освободить этот... Ну, масштабы Мариуполя, масштабы Харькова все-таки разные. А потом те же сами персонажи щиро не розуміють, чому ж так раптом в окупованих містах та селищах більшість людей ненавидить росіян та їхній русский мир? Чому ж їх там не підтримують? Така несподіванка, правда? Ну, было бы смешно, если бы не было так грустно. Строительный мусор и бытовые отходы метр за метром превратили посадку в стихийную свалку, которая вплотную приближается к соседним дворам. Движение есть и то уже легче. Теперь еще недельку повоняет, пока оно просохнет все.
може дихати буде нормально. Так звана ДНР, колись багатий та розвинений регіон України, зараз в окупації став сміттєзвалищем для Росії. Туди вивозиться сміття та відходи з низки російських міст. Ну, тобто, фактично, там створюються нові терикони. Тільки зі сміття та непотребу. Люди знають о кадровому голоді в комунальних службах, но задаються вопросом, за що ми платимо деньги? Саме інтересне, ми ж деньги платимо за це, понимаете? Я понимаю, тяжела обстановка зараз. Всі це все понимаємо, ми це все терпимо. Ну, запускати до такого це невозможно. Якраз таки це можливо. І направду показово, що люди не ставлять цілком логічне питання. А звідки у працьовитому регіоні, де не було значних кадрових проблем, зараз є, як каже цей чоловік, кадровий голод у комунальних службах. Куди ж поділися люди, якщо окупаційна влада каже, що в псевдореспубліках є кому працювати? Гори свалки, зловонний запах. Довгий час комунальщики не вспоминали сюди дорогу, жалуються жителі Київського району. З Нового року точно, а то, може, і раніше там. Там взагалі караул. Це не то слово, ми вже писали. І нічого. В апреля текущого року ми почали вибирати Київський район міста Донецька. Ну а потім з цього району сміття перевезуть в інший. І через декілька місяців буде звернення від іншого населеного пункту в цій псевдореспубліці. І так по колу. Це така собі своєрідна круговерть сміття на окупованій Донеччині. Про переробку якусь там годі і казати. Логічне питання от після всього цього виникає. А що ж там псевдовлада, псевдодинери? Що там Пушилін? Знаєте, у нього все добре. В його реальності Донбас розбивається. Донбас міняється. Донбас міняється і відбуваються такі змінення, навіть несмотря, що ще є обстріли, несмотря на те, що ще небезпечно, міняється в лучшу сторону і преображається. Преображається не тільки в видимій частині, імається в виду там, ремонти домов, там, де це вже появилась можливість приступити таким діям, будівництво нових домов, міняється ментально в лучшу сторону, тому що може розкритися. Так, морально розвивається, все ви правильно почули. Тобто те, що люди живуть в смітті, Пушилін називає розвитієм. Я не думаю, що він сам там живе у схожих умовах та змушений доїдати останній шматок хліба без солі. І такого кодла, як він, в так званій ДНР, багато. Зараз ще про одне поговоримо. А це от що це у вас? Це ми тут живемо. Дві тижні. Тимчасово окупований Маріуполь і яскравий приклад того, як же ж Росія освободила людей. Щоправда, освободила вона їх не від так званого київського режиму, не від якихось там утискань. Вона просто звільнила їх від житла. Ну а далі забила на них. Все. Люди на цьому відео, на момент запису ролику, 2 тижні мешкають просто неба, тому що їх викинули з оселі. Не обострился. 2 недели вы здесь вот так? Да, под дождиком. Вот, под... А где вы спите? Вот тут я, а на кресле там дальше сын. Вы спите прямо вот здесь? Да, вот под крылом. Под одеяло залажу, одеваю дубленку, но холодно. У меня обострился хронический бронхит. Тоже... У вас вообще... Надо нет, в больницу нет. Уложить. Почекайте, виходить, що братська Росія принесла не мир, спокій та світле майбутнє, а братська Росія принесла зруйновані оселі, бронхіт та пошкоджені кінцівки? Чесно, я не знаю, хто ще після таких історій може чекати на путінський режим та чомусь вірити, що у них все буде інакше. Тож, зараз почуємо, як окупанти пояснили цим людям те, чому вони мають жити на вулиці, а не в будинку? Так вийшло, я ж не пив. Следующим образом. З 22-го года, з апреля, ми жили вот здесь, вот, на цокольному этаже. Вот в этом доме? Да. У нас там сгорело жилье, разрушено было. Ну, мы вообще 3 жилья потеряли. Вот. И когда появилась первая в городе администрация Пушилина, мы поставили известность, что вот нам негде жить, что вот есть такое помещение брошенное. Они сказали нам, ну, как бы, на словах, то есть разрешили жить здесь. А ваше жилье где? Вот ваше? А, ну, вообще, как бы, основное это Бахчеванжи 25, там снесен дом. Да, и как бы жить нам негде. Но так как нам разрешили жить тут, до получения компенсационного жилья. То есть вы жили вот прямо вот здесь, да? Да, вот на цокольном этаже здесь жили. И вот, ну, приобрели там какие-то вещи, мебель в 22-м году. Все это было очень дешево. Вот, а 2 недели назад приехал человек, сказал, что это помещение не государственное, а частное, он доверенное лицо.
От, і нас просто сілою виставили на вулицю. От отсюда, сюди. Тобто, жили маріупольці в своїй квартирі. В 22-му році почав Путін освободительну операцію, знищив їхню домівку. Прийшли окупанти до цих людей і сказали їм, ну, живіть у цьому будинку, потім житлом порішаємо. Вони їм повірили. Ну, а що їм ще залишалося робити? Не на вулиці ж жити. Прожили ці люди в цьому будинку півроку, ну а зараз до них прийшли кавказці і привласнили ось це державне приміщення під комерцію з маріупольцями всередині. Маріупольців – на вулицю, прибуток – в кишеню. Достатньо поширена схема. Ну от, об'явився представитель. Через півгода, поки ми жили, підійшли якісь люди. Ну, такої от, або турецької національності, або циганської. Так, типові русські. Скажіть. И стали, ну, грубо говорить, там, вимітуйтесь, это частная собственность. Вон то, да? Да. Квінтесенція абсурду полягає в цій колорадській стрічці на одязі постраждалої жіночки та червоний прапорець «Побєда» на задньому тлі. Русский мир. Реальний русский мир, не телевізійний. Покажіть це відео тим, хто казатиме, що в окупованому Маріуполі відновлюється нормальне життя. І взагалі, я закликаю вас поширювати цей проєкт, щоб якомога більше людей могло дізнатися про злочини російського окупаційного війська на захопленій частині нашої країни. Дякую.